Цього пса Валентина Сивенюк знайшла на вулиці біля дороги майже місяць тому. Каже, не могла пройти повз. Тварина мала кілька ран на тілі та вибите око. Ми то рани колоти. Тобто, Хтось чим-то його ударяв, бив, колов. У нього глаз просто не було. Тобто, він вивалений був наружу, якщо такое можна говорити. Його удалили. Вот поэтому здесь у нього просто яма. Он нормально к людям относится, Он іноді лапу дає. Говоришь, сядь, лежать, он це делает. То есть где-то там видать, он или вдома, где-то у когось жив. Ну то видать, поиздевался, не и викинув. Через відсутність одного ока назвала його піратом. Каже, відвести до ветеринара пса тоді допомогли волонтери фонду Анни Куркуріної. Он три тижні у волонтерів на платній передержке для реабілітації. Ну и все, и так как я не нашла ему хозяев, выпустили на улицу. Но просто так высаживать на улицу не подходит, я его приспособила у себя во дворе, ну, во дворе многоэтажки. Ему Анна Куркурина дала будку, так что у него есть свой дом. И он, в принципе, такой дружелюбный парень, он котов не трогает, то есть там у нас есть женщина, которая кормит там 30 котов, Коти на ньому спять взагалі такою. У волонтерській місії Валентину підтримала і її мама Елла. Він зустрічає, дуже біжить, радісно, він чекає возле двері, коли я винесу щось йому, вкусняшку, косточку, кусок м'яса, простите. Ну, а що робити? Ми повинні допомагати нашим младшим братям. Ми його обіхажуємо, обробатуємо рани, як можемо. Та я б з радості, якщо чесно, залишила, але у мене вже Шесть котов в квартирі пристроєних і собака. Я живу не сама з родителями, поэтому мені сказали Валя, это занадто вже. Нині Валентина шукає нових господарів для собаки через соцмережі. каже, хоче, аби її новий друг опинився в добрих руках. Молодець. На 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 Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини Миколаїв.